Ми сьогодні встигли вже поспілкуватися з нашими колегами з Луцька, з нашими колегами зі Львова. А для того, щоб зберегти далі бойовий дух, ми поговоримо про бойове мистецтво. А саме про відкритий чемпіонат світу із шидокан карате, який відбувся у нас у місті. А більше нам про нього розповість Микола Братасюк, дворазовий чемпіон світу та чемпіон Європи із шидокан карате. Доброго ранку! Доброго ранку! Ну, загалом, при відкрити нам завісу, що ж таке шидокан карате? Ну, шидокан карате пішло від кіокушин карате, від Канчо Йосидзе Сено свій час відійшов окремо і зробив свою школу. Довгий час вона була закрита в Японії і вже пізніше почала розвиватися вже по світу, в Америці, в Європі, і, ну, тобто відносно інших бойових мистецтв, це відносно молоде бойове мистецтво. А чому школа певний час була закрита? Це була таємниця, ці прийоми, там, навики, вони так не розповсюджувались? Ну, немає таємниць. Ну, удар є удар, прямий, він все одно прямий, боковий – це боковий і так далі. Немає якихось таємниць, а, ну, чомусь було от… Канчо вирішив, що треба не відкривати завісу, так? До речі, Канчо Йосіні Соено був присутній, так, на змаганнях. Загалом розкажіть про ці змагання. Скільки днів вони тривали? Що цікавого було? Змагання проходили в один день. Тобто спочатку були міжнародні змагання серед дітей та юнаків до 18 років. Було близько 200 учасників серед дітей. Були представники з Японії, з Словаччини діти, з Німеччини, Венгрії, з Тячева були наші друзі. Змагання серед дітей пройшли досить на хорошому рівні, показали дуже хороші поєдинки. Потім вже було офіційне відкриття і після того пройшли фінали серед дітей і почалися змагання вже по дорослим, вже чемпіонат світу. Зараз наші глядачі мають змогу побачити кадри зі змагань. Ну, зізнаюся, досить агресивно, так. Агресивний такий досить бій. Жінки займаються цим видом бойового мистецтва? Так, займаються. І як він взагалі, ну, підходить для жінки? Це вже особисто від жінок залежить. Ага, тобто це на індивідуальному рівні. А в нас в місті? У нас в місті є група жіночого карате, яку веде Ірина Годинець. Вона з Михайлом є організаторами цього турніру, який пройшов на дуже високому рівні. Ну, всі відзначали, що і по якості проведення, по організації, по складу учасників, це був один з кращих турнірів взагалі, які проводилися. Чим вам особисто імпонує цей вид мистецтва шидокан карате? Чому ви обрали саме його? По-перше, своєю багатогранністю. Немає, дуже багато федерацій є закриті. Тобто, якщо брати кіокушин, багато є умов, що от ви можете виступати тільки в нашій федерації або тільки по кіокушину. Дуже багато обмежень. Кікбоксингу теж федерації між собою конкурують, от тільки в нас, тільки по цьому можете виступати. Ми в шидокані діти в основному починають з того, що навчаються карате, борються, далі так само вчаться боксувати, по кікбоксингу виступають, по ММА вже старші виступають від 10 років. Тобто є багатогранність і вже більш розвиненіше, діти зовсім по-іншому дивляться на сам бій, тому що розуміють його з різних сторін. І набагато краще працюють і в тому же карате, і розвиваються. Більше поле для розвитку існує. Скільки років ви вже займаєтеся шидокан карате? І загалом, як ваші заняття, от так підготовчі, починаються? Скільки днів вони на тиждень тривають? От цікаво нам. Ну, безпосередньо шидокан карате я вже почав займатися після перерви, тому що, ну, певний час я випав із спорту, а з 14-го року, як я повернувся до тренування, з того часу вже фактично у шидокан. Так як Михайло Годинець був там, ну, само собою, я приєднався вже сюди. Як часто потрібно займатися, щоб підтримувати себе в формі? Я так розумію, що підготовки до різних чемпіонатів там іде посилене.
посилений такий курс занять? Ну, взагалі, як готуєтесь і скільки потрібно часу для того, щоб себе підготувати до змагань? Ну, взагалі, бажано не переставати тренуватися, ну, бо якщо просто не займатися, потім починати підготовку, ну, це трошки і складно, і трошки неправильно. Якщо просто підтримувати форму, так, це то 3-4 рази в тиждень достатньо. Ми тренуємо, ну, інструктори федерації, щодня у нас тренування. Коли йде підготовка до серйозних турнірів, то це тренування 2 рази в день, щодня, крім неділі. Ого, досить інтенсивні такі заняття. А як з раціоном харчування взагалі? Є такі певні продукти, що ви взагалі не можете вживати? Чи ви їсте все? В принципі, їм все. Ну, коли вже ближче до якихось турнірів, ну, вже виключається жарене, виключається кока-кола, пепсі і так далі. Ну, менше газованих цукру, напоїв. Так. Тоді вже більше слідкую за харчуванням. Так, в повсякденному житті, в принципі, що хочу, то й. Для якої вікової категорії дітей найвдаліше розпочинати заняття із шедокан карате? Ми набираємо з 4 років дітей. З 4 років. Так. Чи я знаю, що дуже часто підлітки, хлопці, саме в такий перехідний вік, їм хочеться ось почати чимось займатися, чи футболом, чи якимось бойовим мистецтвом. Але як ми знаємо, перехідний вік – це вік такої нестабільності гормональної. І, звичайно, присутня така підліткова агресія. Чи не породжують ці спаринги, бої, ця фізична така надмірна нагрузка, чи не породжує ще більшу агресію в дитини? Навпаки, фізичні навантаження дають емоційну розрядку. Ну, плюс ми дітей виховуємо в плані культури, в плані того, як вона має себе поводити. Тобто, якщо дитина свої знання використовує без потреби за межами залу, за межами змагань, то ми просто виганяємо таке. Все-таки існує. Тобто, межі покарання є. То один раз, ну, я роблю так, що один раз я наказую і пояснюю, другий раз виганяю. Тобто тільки використовувати всі ці навики тільки в залі, так, тільки в справжніх боях під контролем. Є купа змагань. Практично щотижня є можливість виступати по якимось змаганням і доводити свою силу, своє вміння на рингу із такими ж тренованими хлопцями. Нема питань. Пам'ятаєте, скільки змагань на вашому рахунку вже? Так і не скажу. Багато. А яке, можливо, найбільше запам'яталося вам? Ну, великі турніри. Ну, запам'яталися мої перші змагання по дорослим, коли мене в нокаут відправили. От. А потім, ну, от, крупні турніри, чемпіонати світу, Європи. Дуже багато є що згадати. Поразки, я бачу, вас не збили з цілі абсолютно, навпаки, тільки більше стимулювали вас. Так і має бути. Ми дякуємо вам за те, що розповіли нам про турнір, про цей чудовий вид бойового мистецтва. Які свіженькі турніри, можливо, що очікує ось на прихильників шедокан карате в найближчий час у нашому місті чи в Україні загалом? На літо зазвичай є трохи перерва. Можна сказати, міжсезоння вже з осені починаються, в кінці вересня зазвичай робимо внутрішній турнір, щоб після літа трошки привести в чувства дітей. І далі, ну, зазвичай у нас майже кожен тиждень кудись їдемо на якийсь турнір. Ну що ж, ми нагадаємо, що в нас у гостях був Микола Братусюк, дворазовий чемпіон світу і чемпіон Європи з шедокан карате. І спілкувалися ми про те, що загалом таке шедокан карате, як ним займатися, які взагалі процедури підготовки до цього виду спорту. Ну а з початком нового навчального року ви, звичайно ж, свою дитину також можете привести на секцію шедокан карате. І якщо вона, як ви вважаєте, гіперактивна, у неї дуже багато енергії і сили, то хай використовує її собі в користь, тобто займається спортом, загартовує характер і вчиться, ну, таких непростих взаємовідносин, тому що зустріч на рингу – це не тільки зустріч двох сил, це також і зустріч двох характерів. І перемагає не завжди сильніший, а я думаю, все-таки мудріший. Ми продовжуємо наш ранковий ефір і хочемо помандрувати. А мандруватимемо ми
який сьогодні, Ірино, підкажи туди. А мандруватимемо ми сьогодні до Мадриду. Отже, давайте насолоджуватися цим прекрасним містом.